Важливі факти про життя Волині та Луцька. Далі в інформаційному випуску новин. Мене звуть Катерина Ярова. Вітаю усіх, хто з нами. Освітня реформа, обласний бюджет і перенесення сесії Волинської обласної ради. Такі питання сьогодні розглянули на оперативній нараді обласній державній адміністрації. Далі про це більше. Не спекулювати на темі перенесення сесії Волинської обласної ради просив на оперативній нараді голова ОДА Володимир Гунчик. Каже, що домовлявся перенести сесію лише один раз, адже у Міністерстві фінансів до 10 листопада саме розглядали звіти. Проте після цієї дати в ОДА були готові пропозиції стосовно змін до бюджету. І чому перенесли сесію вдруге, йому невідомо. До 10 листопада обласна державна адміністрація не має права внести зміни до обласного бюджету. Тому що тільки 10 листопада ми отримали підтвердження з Міністерства фінансів, що прийнято на звіт відповідний період часу. Я не знаю, які були мотиви відносно переносу сесії, але хочу сказати, що обласна державна адміністрація витримала всю процедуру, яка була домовлена з обласною радою, і встановлені згідно попередньої домовленості терміни, пропозиції до зміни до бюджету були внесені. Обговорили на нараді і бюджетні перевиконання. Відтак, понад 39 мільйонів планують спрямувати на обласні комунальні заклади. Зокрема, пропонують виділити кошти обласному ліцею з підвищеною військово-фізичною підготовкою у зв'язку зі збільшенням контингенту вихованців та організацією навчального процесу на базі колишнього обласного санаторію Турії. Зокрема, кошти в сумі 4,6 мільйона гривень спрямовуються в Волинському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. У зв'язку із збільшенням контингенту вихованців та організацією навчального процесу на базі майнового комплексу колишнього санаторію матері дитини Турі. Згадали на нараді і нову освітню реформу. Відтак, за словами начальника управління освіти, науки та молоді ОДА Людмили Плахотної, найбільший резонанс викликала стаття номер 7, в якій йдеться про те, що мовою освітнього процесу у закладах освіти є державна мова. І додала, що у Луцьку є лише одна школа з російськомовними класами. У нас на Волині немає проблем щодо імплементування цієї статті, тому що у нас є всього одна школа, яка має окремі класи, це 5-та школа в місті Луцьку, яка має окремі класи, де здійснюється навчання російською мовою, але ті класи дуже малочисельні. У профільній школі, тобто в 10-му класі, там є 5-7 учнів, які переїхали і є переселенцями, можливо, десь з інших територій переїхали. Тому навчання там здійснюється переважно тільки в початковій і частково окремі предмети базові дані. Голова ОДА наостанок додав, що на Волині 48 шкіл потребують серйозної реконструкції. Тому завдання на 2018-2019 роки – перш за все добудувати 16 незавершених об'єктів, а вже потім у планах реконструкція 8 шкіл. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ. Сьогодні в Луцьку випав перший сніг. Чи готові комунальні підприємства до такої погоди? І як взагалі будуть зустрічати зиму, дізнавалася наша Зоряна Жильчук. До зими готові, запевняють луцькі комунальники. Сіль з піском закупили, щебінь наготували, машини робочі, каже директор Луцьпецкомунтранс Валерій Кузьмич. Підприємство готове повністю до зими. Ми маємо суміші, ми маємо сіль, ми маємо підготовлені автомобілі, ми маємо договори з іншими підприємствами, які в випадку десь нестачі в нас транспорту будуть нам допомагати. Це в основному грейдери. Ми маємо штат людей, працівників, які практично основна маса їх уже з 2005-2007 року пройшла вже, як кажуть, бойове хрещення, і вони вже готові до роботи, так що проблем у нас практично сьогодні немає. Ні в техніці, ні в коштах, ні в людях, ні в паливі. Розпочали зимовий сезон працівники спецкомунтрансу вже сьогодні, адже 20 листопада зранку у Луцьку випав перший сніг. І ми вже сьогодні, будемо говорити, що перше таке було. Ще не можна сказати, що хрещення через те, що не багато було снігу, але три автомобілі сьогодні раненько виїхали, в 7-й годині пішов сніг, і в 8-й годині три автомобілі було на лінії, жоден не було ніяких проблем, практично всі посипали десь там, десь трошечки якісь на переходах, де було слизькіше, на мостах, шляхопроводах, всі повернулися назад в гараж.
Валерій Кузьмич обіцяє, що сіль, яку будуть розсипати на проїжджій частині, а щебінь на тротуарах, не зіпсує ні шин, ні взуття лучан. Каже, що перевіряли цю суміш і директор департаменту житлово-комунального господарства Юрій Крась. Уже отак було, наприклад, в нічний час вже до нульової температури, то виходили вже навіть чергові бригади, ми вже якби навіть пробний круг робили, щоб посипати, ну, щоб від ожеледі сіль висипали машину солі, так, ну, по мостах, по всьому, щоб не допустити якби ожеледиці. Хоча комунальники запевняють, що до холодів підготувалися належним чином, але час покаже, як лучани переживуть цю зиму. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ. Тепер тарифи встановлює саме Луцька міська рада. Цитата директора «Луцьктепло». Тариф на теплопостачання, який діє на території міста, повністю залежить від Луцької міської ради. Про це розповіла директор державного комунального підприємства «Луцьктепло» Валентина Малютіна, пише сайт «Конкурент». 83-84% тарифи становить вартість газу. Далі йдуть інші енергоносії, тобто електрика, послуги розподілу газу, які теж досить дорогі. Тобто майже до 90% вартості тарифу – це вартість енергоносіїв. Сьогодні ж міське комунальне підприємство – це власність територіальної громади міста. Якщо раніше підприємство було ліцензіатом Нацкомісії, то з 1 серпня цього року воно перейшло у зону впливу міської ради. Тож тепер тарифи встановлює саме Луцька міська рада. Чи потрібно збільшувати працівникам поліції повноваження і чи позитивні зміни правил дорожнього руху? Наші журналісти поцікавилися думкою експерта та фахового юриста. Детальніше у наступному сюжеті. Щодня різноманітні засоби масової інформації нас лякають аваріями, масовими заворушеннями і нестабільною ситуацією в країні. Таким чином, готуючи громадську думку до необхідності введення більш жорстоких заходів щодо населення. А відтак, щораз більше і більше повноважень для поліції хоче Міністерство внутрішніх справ. Проте, чи не повернемося ми в радянську каральну правоохоронну систему? І чи не зросте знову корупція в силових структурах? Ми дізнавалися в експерта та юриста Андрія Осіпова. Збільшення влади правоохоронних органів веде завжди до утвердження поліцейського жандармського режиму. Громадяни мають бути насторожі законів. Поліцейські мають отримати рівно стільки влади, скільки є обґрунтовано необхідно зараз для наведення ладу. За жодних обставин не можна боротися з подіями лише каральними методами. Чи хочемо ми жити в поліцейській державі, де правоохоронець має право вчепитися до кожного громадянина на вулиці? Можливо, і на законних підставах, проте часто густо, як у нас буває, з надуманих причин. Або ще краще, коли вашому сусіду запропонують винагороду, аби він відвернув ті чи інші можливі правопорушення з вашого боку, або, простими словами, здавав вас. Я впевнений, що ці речі просто не приживуться, вони не природні для українців. Українці мають послуговуватися звичайними методами запобігання правопорушенням. Ці методи всім відомі: покарання, фіксування, належний їх розгляд тими органами, які на це уповноважені законом. Тому всі ці розмови про те, що будуть доплачувати українцям, що вони здадуть свого сусіда як порушника якихось там законних норм, це не більше як можливість просто подратувати зайвий раз суспільство. Вважає невірним Андрій Осіпов обмежувати рух у містах та селах і за ними. В сучасному автомобілі, який рухається зі швидкістю 70 км на годину, немає ніяких проблем з тим, щоб зупинити свій рух. Тому зважати на те, що в місті треба їхати рівно 50 км на годину, я вважаю невірним. Також вважаю невірним, що в нас встановлене обмеження в 90 км на годину в заміському русі. На сучасному автомобілі їхати просто сумно з такою швидкістю. І зрозуміло, що будь-яка людина, яка користується автомобілем, який випущений після 1990 року, просто на дорозі приречена до того, щоб порушувати правила дорожнього руху. І взагалі каже, що статистика порушень негативно впливає на роботу поліції. Взагалі жахлива річ статистика правопорушень. Вона багато в чому шкодить самій діяльності правозахисній. Як тільки ми намагаємося порахувати кількість порушень, одразу постає питання, що в цьому році ми розкрили настільки-то правопорушень більше, в цьому потім ще більше розкриваємо, там зменшуємо криву вбивств і ще щось.
Насправді правопорушення відбувається не через статистику. І порахувати людську поведінку шляхом математичних цифр неможливо. Статистика – це вже постфактум. Тому, звичайно, небезпека є. Якщо встановити нерозумні правила, їх будуть порушувати. Тому, як казав Платон, чим більше законів, тим гірше живе держава. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ. Людство зобов'язане дати дитині найкраще декларації ООН про права дитини. Сьогодні, 20 листопада, відзначають Всесвітній день дитини. Наші журналісти вирішили поцікавитися, яка ситуація у Луцьку з усиновленням дітей і чи багато на сьогодні родяться недоношених малеч. Кажуть, що діти – це квіти життя. Проте не всі батьки щасливі такому поповненню в сім'ї. Або навпаки, впродовж декількох років чекають на нього. Сьогодні, у Всесвітній день дитини, ми вирішили дізнатися, яка статистика у Луцьку покинутих та усиновлених малеч. Ситуація з усиновленням, скажімо так, не стоїть на місці. Постійно є сім'ї, які бажають усиновлювати. Сьогодні ми маємо на обліку 7 таких родин. І вже в цьому році було усиновлено за 9 місяців 16 дітей, в тому числі 10 дітей сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, і 6 дітей – це було внутрісімейне усиновлення. За словами начальника служби у справах дітей Луцької міської ради, з роками через складну економічну ситуацію батьки все частіше залишають своїх чад. На жаль, зараз ситуація в соціальній сфері трошки погіршилась, оскільки, скажімо, кризові явища в економіці даються знати і в соціальній сфері. Адже ми знаємо, як тільки соціально-економічні показники падають, зразу зростає п'янство і так далі. Тому не можемо поки сказати, що багато батьків відмовляється, але тенденції тривожні, на жаль, наростають. Особливо підлітки дуже часто залишають постійне місце проживання, навчання. Тобто ми рахуємо, що це прямі наслідки погіршення соціально-економічного стану в суспільстві. Залишають недобросовісні батьки і зовсім маленьких, точніше, недоношених діток. Слава Богу, останнім часом рідше. Може бути одна-дві дитини відмовлені в рік. Може й не бути одної-двох в рік. Яка їхня подальша доля? В залежності від ситуації з дитиною, якщо ця дитина здорова, як правило, знаходяться люди, які хочуть її усиновити чи удочерити. Якщо ця дитина має такі дуже серйозні відхилення, що люди не хочуть усиновляти таких дітей, вони йдуть в будинок малютки. Загалом проблема недоношених немовлят на Волині існує, адже більше 45%, а це 400-500 дітей за рік, проходять повз неонатальне відділення Волинського обласного дитячого територіального медичного об'єднання. В нашому центрі лікується 1100-1200 дітей щороку. Це діти і недоношені, це діти і доношені, це діти, які поступають до нас з дому, це діти, які поступають на Луцького пологового будинку, це діти, які поступають до нас з районних пологових стаціонарів. Ці діти можуть поступати навіть з дитячих відділень області. Діти, які мають вік до 28 днів. На сьогодні на обліку в службі у справах дітей перебуває 27 діток, які потребують всиновлення. Цифра сама по собі велика, але якщо вдасться детальний аналіз, то 10 із цих дітей – це діти з інвалідністю, які перебувають в державних закладах на повному державному утриманні. І лише троє з них дітей до 10 років. Але всі діти від 0 до 18 років, якщо вони не під опікою або під опікою чужих людей, то вони мають право на усиновлення, тому перебувають на обліку. І тут виникає така проблема, з одної сторони ніби велика цифра 27, але реально з цих дітей шанси на усиновлення дуже маленькі.
За статистикою старших, а це більше 10 років дітей, всиновлюють дуже рідко. До слова, на обліку службі перебувають і 162 дитини з неблагополучних сімей, де мама чи тато зловживають алкоголем або вживають наркотики. Таким дітям працівники служби теж намагаються допомогти. Тому не будьте байдужими і не залишайте своїх немовлят, а ще краще всиновлюйте малечу. Адже діти, як ніхто інший, потребує вашої любові. Недарма метою святкування Всесвітнього дня дитини є привернення уваги широкої громадськості, організацій та урядових установ до питань, спрямованих на реалізацію заходів щодо забезпечення благополуччя дітей в усьому світі. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ. У Луцьку вже вдруге організовують благодійний забіг святих Миколаїв. Бігуни стартуватимуть 17 грудня о 13-й годині, інформують організатори. Можна обирати трасу у 2 чи 7 кілометрів. Реєстрація вартує 50 гривень. Усі кошти будуть передані у комунальний заклад Луцький навчально-реабілітаційний центр Луцької міської ради. Так розпочинається цей інформаційний тиждень. На Волині слідкуйте за тим, що відбувається довкола, та отримайте виключно об'єктивну інформацію. З вами я зустрінуся вже в наступному ефірі. Бувайте!